масштабна евакуація людей відбулася цієї ночі на півдні Франції. Там через лісові пожежі довелося відселити 10 тисяч людей. Рятувальники намагаються приборкати вогонь на Лазуровому узбережжі та на острові Корсика. 4 тисячі пожежників за підтримки армії працюють від понеділка, але вогонь продовжує поширюватися. Парижу довелося просити про допомогу європейських сусідів. Загалом вогонь винищив територію у 4 тисячі гектарів. Найгірша ситуація зараз на популярному курорті Сан-Тропе.